Слава Богу. Так багато у нас. Добре, що прийшли сьогодні. Давайте встанемо. Подякуємо Господа за цей вечір. І попросимо Його благодать на сьогоднішнє служіння. Молимося. Дякуємо тобі, Ісус, що є наш Господь, який достойний є, що достойний подяки. Достойний в Домі Божому. Oh Lord, you are worthy. You are worthy of our praise. You are worthy of our thanks. Lord, we just thank you so much that we could be here tonight. Another opportunity to stand in your house, to stand in your presence, and to hear from you, Lord. Lord, we ask that you take on this service, Lord. Speak to our hearts. This time we give into your hands, Lord. We ask that you speak to us, that you change us, and that you mold us, Lord. We thank you so much for another opportunity to hear you, to hear from your word. In Jesus' glorious name, amen. Перед тобой склоняюсь я, всемогущий Бог, источник утешения.
Твою, прошу, окропи меня своей кровью. Я хочу увидеть славу Твою, наполни меня своей любовью. Я хочу увидеть волю Твою, прошу, окропи меня своей кровью. Я хочу увидеть славу Твою, наполни меня своей любовью. Я без Тебя не знаю пути, куда мне идти, как мне жить. Прошу, научи меня любить, как любишь Ты. Я без Тебя не знаю пути, куда мне идти, как мне жить. Прошу, научи меня любить, как любишь Ты. Очисти меня кровью своей, не дай мне сойти своих путей. Очисти меня кровью своей, не дай мне сойти своих путей. Очисти нас, очисти нас. Я хочу исполнить волю Твою, прошу, окропи меня своей кровью. Я хочу увидеть славу Твою, наполни меня своей любовью. Я хочу исполнить волю Твою, прошу, окропи меня своей кровью. Я хочу увидеть славу Твою, наполни меня своей любовью. Я без Тебя не знаю пути, куда мне идти и как мне жить. Прошу, научи меня любить, как любишь Ты. Я без Тебя не знаю пути, куда мне идти, как мне жить. Прошу, научи меня любить, как любишь Ты. Я без Тебя не знаю пути, куда мне идти, как мне жить. Прошу, научи меня любить, как любишь Ты. О, Ісус, дякую, Господь, що нам дав цей час прийти в зібрання, Господь, що ми з віруючими людьми можемо прийти разом, просто послати Твоє ім'я, Господь. І дякую, Боже, що Ти нам показав шлях життя на Христі, Господь. Коли Ти був на цій землі, Боже, Ти нам показав, що є святість, Боже. Ти нам показав, Господь, що є Ти, щоб жити з Тобою, Господь. І Ти нам дав цей identity, Господь. Ти нам дав це, Господь. Я прошу зараз за це служіння, Господь, щоб Ти благословив. І щоб Ти говорив до нас всіх. Ім'я Ісуса Христа, Боже. Амінь.
Богу, церква. It's good to be here in the house of the Lord. Амінь. Я хочу просто поділитися з вами трошки про вуличне служіння і як там, що робиться. Ми вже давно не свідчили, але я хочу вас encourage, як то сказати? Підбадьорити, що Божа робота робиться в Клівленді. Люди йдуть до Бога і це чудово. Especially бути там і це бачить. Для тих, хто не знає, що ми робимо і чого, як і коли. Кожну суботу молоді з Клівленда десь 4 чи 5 збираємося і зранку збираємося в суботах і ми маємо спільність разом, співаємо пісні, молимося і збираємося і готуємося йти на вулицю. Ми десь там 3 пісні приготовляємо, ділимося словом з один одним і приготуємося йти і проповідувати Євангелію. І я просто хочу прочитати один вірш, що я дуже люблю читати перед тим, коли ми йдемо. І це нас дуже вдохновляє. Це написано в Дії Святих Апостолів, 4 глава, 29 вірш і далі. Я по-англійськи прочитаю, але, будь ласка, поставте слова на екран. Yes, okay. Now, Lord, look on their threats and grant to your servants that with all boldness they may speak your word. Next. By stretching out your hand to heal, and that signs and wonders may be done through the name of your holy servant Jesus. After they prayed, the place where they were meeting was shaken, and they were all filled with the Holy Spirit and spoke the word of God boldly. So, ми цей вірш читаємо разом і в це віримо і молимося, і так як сьогодні свято Трійці, і ми святкуємо, що Дух Святий прийшов до нас, і ми з цією силою йдемо на тих вулицях. Коли ми йдемо, ми так нашу увагу більше звертаємо на 2 вулиці, і там ми йдемо до barbershops, де там стрижуть чоловіків. І в нас є 3 barbershops і 1 салон, там де жінки стрижуть і потім решта чоловіків. Yeah. І дуже класно туди приходить і бачить, що деякі люди спеціально приходять, щоб просто нас слухати. Там є один чоловік вже, я думаю, вже 4 тижні по порядку де приходить. І багато тих людей, вони не йдуть в церкву, і ми приходимо сюди і кажемо їм, що церква до вас сьогодні прийшла. І там ми зустрічаємося теж з християнами, що вірять в Бога, і дуже класно, encourage them теж, і за їх помолитися. І ми просто бачимо, як Бог дійсно торкає серця. Ми бачимо деколи, такі великі дядьки там сидять і трохи страшно говорять щось, але коли Дух Святий торкається їх, то вони починають плакати, і це чудово. То ми так вже робимо, може, десь 2 роки, і ми молимося, щоб Бог нас далі вів і дав нам бачення для цю місію. Це літо приїжджають біблійна школа, і ми будемо з ними працювати і їх теж брати з нами, щоб їх заохочувати ділитися цю Євангелію, і щоб вони дійсно побачили силу Божу. Бо коли ми таку силу проповідуємо, Бог робить свою роботу. Слава Богу. Я просто хотіла поділитися трошки, що я personally навчилася персонально. І це просто як важливо перебувати в слові і в спільності з Богом. Це мені показує. Окей. Окей. Коли я багато часу проводжу з Богом, то мені набагато легше ділитися з людям про Його. І це просто натурально так є.
Я хочу кожного з вас заохотити просто to spend time with God. Проводити час з Богом. І все в нашому житті від цього буде виливатися. І ми не будемо думати, як мені це зробити, як коли це, чи те. Воно просто, коли ми будемо час проходити з Богом, Він просто буде нас вести і давати нам мудрість, як все робити. І це чудово. Але деколи, якщо я не маю там часу, чи я I get too busy, то приходить субота, і мені так важко ділитися, мені так важко просто цю любов Божу показувати. Але слава Богу, Бог робить свою роботу, і ми це бачимо. Я хотіла теж прочитати один вірш ще від Івана 5:19. І це теж показує, як важливо, як навіть Ісус, Він Бога показував у своєму житті. Я по-англійськи прочитаю. 5:19. Jesus gave them this answer. Very truly I tell you, the Son cannot do anything by himself. He can only do what he sees his Father doing, because whatever the Father does, the Son does also. І це нам просто показує, як навіть Син Божий сам мав проводити часом з Богом. І він каже, я тільки роблю, що я бачу, що мій батько робить. І так само ми нічого без Бога не можемо робити. І коли ми пробуваємо в молитві, і коли ми пробуваємо в Слові, ми бачимо, як Бог робить. І це від нас виходить. І ми маємо можливість торкати інших людей. І будь Божими слугами, де ми є. No matter, чи ми на вулиці, чи на роботі, в школі, де ми є. Бог може нас користувати для Його слави. Слава Богу, будь ласка, моліться за нас, бо це серйозна духовна справа, що ми займаємося. І нелегко, особливо ці пару субот. Один барбершоп, там дуже важко, там дуже просто заходиш і чувствуєш протиставлення. І нам дуже треба ваша підтримка, ваші молитви. І ми віримо, що Бог вже починає пробудження, і воно скоро прийде. Амен. Брати і сестри, давайте ми разом, вставши, помолимося за це служіння, щоб Бог благословив, щоб проповідь Євангелія вона продовжувалася, щоб добра новина прийшла в кожний дім, в кожне серце, там на тих вулицях, де вони проповідують, де люди не хочуть нікуди йти, щоб добра новина прийшла в їхнє життя. І є люди, які готові принести, щоб Дух Святий наповнив їхні серця проповідувати Євангелію. Алілюя! Слава Тобі, Господь! Ми дякуємо Тобі! Ми дякуємо і прославляємо Твоє святе ім'я за молодь, яка бажає, яка прагне, Господи, яка шукає Тебе, яка шукає Твоєї любові, щоб передати її іншим, іти на вулиці, проповідувати Євангелію, принести спасіння, життя, благословіння. Господи, те, що Ти приніс з небес на цю грішну землю. Господи, слава Тобі! Тобі ми поклоняємося, Тебе славимо і величаємо і просимо Тебе, як ми співали ту пісню, «Не дай сойти з Твоїх путей». Боже, благослови молодь триматися Твоєї дороги, триматися Твого Слова, законів Твоїх, проводити час з Тобою, чим більше бути з Тобою, Господи, і бути наповненими Твоїм Святим Духом. Благослови, Господи, благослови молодь, яка на тих вулицях, Лорейн-стріт. Благослови, Господи, хай Твій Дух Святий торкається сердець, дай їм Твоє Слово, пісні. Господи, хай через те служіння почнеться новий рух, Господи, на тих вулицях, замість того безпорядку, який там є, замість п'янства, наркотиків, хай прийде сила Святого Духа, хай Твоя церква зростає, хай сила наповняє серця, хай люди вздоровляються, демони виходять, хай люди звільняються в ім'я Ісуса Христа через проповідь Євангелію.
бо Ти приніс, Господи. Хай молодь наша служить в дарах Святого Духа, Господи, наповни їх, бо Боже, помаж їх Твоєю силою, силою Духа Святого на служіння Тобі. Ми просимо, Боже, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа і для Твоєї слави. Амінь. Amen. Давайте ще раз станемо, співаємо пісню перед проповіддю. Ти є скала мого спасіння, ти зіла мого життя, моя надія, моє натхнення, Боже, тебе кличу я, тебе вірю я, бо в тобі є лише життя. Ти любов моя, допомога моя, на тебе надіюся я. Коли журба моє тисне серце, ти є потіха моя. Ти моя радість, моє ти щастя, в тобі втішаюся я. В тебе вірю я, бо в тобі є лише життя. Ти любов моя, допомога моя, на тебе надіюся я. Тобі, Господь, я хвалу складаю, тобі подяка моя. Тобі молюсь і тобі співаю, слава тобі хвала. Тебе вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, допомога моя, на тебе надіюся я. Тебе вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, допомога моя, на тебе надіюся я. Слава Богу. Слава Богу, брати і сестри, за те, що Господь нам дарував ще один вечір, ще один день, і ми можемо разом провести його в домі Господньому. Хвала йому. Знаєте, дійсно, коли почуєш ці свідоцтва, хочеться дякувати Богу за те, що сьогодні Євангеліє ще розповсюджується, проповідується. Знаєте, я бачу, дивлюся на цих молодих людей, кожну суботу, в 7 годині ранку вони залишають все, вони йдуть це робити. І до обіду, до 2 години десь приходять назад. Знаєте, хай Господь благословить, щоб ще більше молоді, щоб ми відкривали ще більше таких точок,
Тому що є робота тут на місці, є праця, є люди не спасені, які ще не знають Господа. І будемо молитися за них, щоб Бог благословляв надалі. І ще більша потреба, брати і сестри, я бачу зараз, ми зараз трошки більше спрацюємо зараз із такими teens тут в нашій церкві, тобто підлітки, які є 12-16 років. Я би сказав, що це є самий такий важливий вік. Звичайно, треба навчати юнаків з дитинства, але цей вік, коли вони або туди, або сюди. Ви знаєте, ми вчора навіть мали такий час, і я люблю говорити відкрито про речі. Я люблю говорити, називати речі своїми словами. І дякую Богу, що вони розуміють це. Знаєте, штат Огайо, я недавно дивився, штат Огайо, це є, здається, номер 3 по overdose in drugs. Тобто перед дозіровки наркотиками. Дейтон – то є номер 1 в Америці. Наскільки зараз ця чума, наскільки цей сатана, наскільки заволодіває сьогодні цією молоддю, які починають це робити з такого віку. Ви знаєте, я не знаю, чи ви розумієте, про що я говорю. Можливо, ніхто ніколи не вживав наркотики, можливо, не знає, що це таке, але я недавно пішов до свого лікаря, і мене трохи коліно боліло, і кажу, дай мені якийсь painkiller. Каже, Рома, я тобі не дам. Кажу, чого? Тому що ти будеш залежний від нього. І він мені пояснив. Я кажу, знаєте, я не хочу. Він коли мені пояснив, що це таке, він каже, знаєте, що таке painkiller? Так, я тобі зараз випишу там, чи Вайкодин, хоча я ніколи не вживав, чи там другий. Я тобі зараз випишу, тиждень він буде працювати. Через тиждень тобі буде мало його. Я тоді скажу, дай мені трошки більшу дозу. Він буде давати більшу дозу трошки. І так воно буде йти збільшуватися. В кінці кінців цей пейнкілер, він не буде вже працювати, він не буде спрацьовувати. Я трошки вивчив це питання, і через те я хочу, щоб ви знали. І знали, що це таке є. Після цього починається, що лікар не дає оцих prescriptions, він не дає їх. Він каже, знаєш що, тобі не можна, тому що ти вже забагато перебираєш, і людина починає шукати щось інше. Закінчується тим, що купляють героїн, який є дуже дешевий, який є дуже противний, і від якого просто люди вмирають, доходить він до смерті, доводить людину до смерті. І так воно стається. А сьогодні на вулиці можна купити, взагалі продають хто зна що. Я кажу, не кожен день, тільки, здається, в Кліннеді вмирає 3 чи 5 людей від передозіровок. Багато людей спасають. І це, брати і сестри, це наша молодь, наші діти сьогодні стикаються з цим кожний день. Кожний день. До них приходять в школі, їм пропонують. Я говорив своїм Марком, кажу, дивися, чи тобі пропонував? Він каже, до мене ні. Він тут сидить, він слухає. Ви знаєте, я все одно хочу більше знати, бачити, хочу зайти в його, просто розуміти, що робиться. Але знаєте, починається з того, що грають спорти, впав, щось заболіло, десь поїхали на виїзд, мами, тата нема, тобі дають пейнкілер, тобі дають там, не тайлемон, трошки краще щось дають. І з цього все починається. Так само з залежності багато є, багато. Браті, я просто хочу відкрити, що сьогодні робиться. Щоб ви молилися за своїх дітей, за своїх внуків, допомагали, а саме більше старатися проводити час з ними. Молитися, наставляти, вивчати питання, не залишати. В такий вік їх треба не залишати просто. Чим побільше Господь буде допомагати, буде посилати свою силу. І знаєте, через те я кажу, я радий, що ми маємо таке служіння з цими хлопцями. Ми можемо проводити, я бачу, Бог торкається їхні серця. Бог просто веде, говорить до них. І через те моліться за них. Ми зараз трошки це частіше почали робити. У нас є гарна команда, є гарні лідери, які працюють, які віддають, просто залишають свій час, залишають свій бізнес для того, щоб проводити час з ними. І це дуже важливо. Це дуже важливо. Нехай Господь благословить і поможе. Також цій евангелізації, нашу церкву, щоб ми були дійсно тою церквою, яка сьогодні звіщає про Господа. Не тільки словом, а ділом. Ви знаєте, можна сьогодні, я не говорю там
про вас, можливо, там про когось. Що ми часом думаємо, що П'ятидесятниця – це якісь гарні, exciting такі songs, exciting music, або така дуже цікава, гарна музика, або дуже exciting motivational sermon, така гарна проповідь. І ми думаємо, що це є П'ятидесятниця. Я не думаю, що тільки в цьому заключається. Я не думаю, що тільки в цьому заключається гарно сказати і гарно заспівати. Так, це потрібно, але П'ятидесятниця – те, що ми маємо мати в своєму серці. Те, що ми маємо жити цим. Один чоловік, колись це була така реальна історія в Техасі, коли жив, давно трошки вже, коли тільки, ще було перед депресією цей. Був дуже бідний. Він практично тільки мав поле і мав пару овець. І жив, як би сказати, на велфарі, що тоді Америка розвивалася, вони мали вже тоді велфар. Тобто допомога, така соціальна допомога для таких людей, які бідні дуже. В нього нічого не було. Він нічого не мав, він не мав сім'ї, він не мав нічого, він був на рівні бомжа. Земля тоді практично дешева, вони роздавали безплатно. Все, що в нього було, то трошки трави і пару овець він мав. Так він жив. Але в один день до нього прийшла одна компанія і каже, знаєте, здається, у вас на цьому полі, на вашій території можна пробурувати, там є нафта. Можна це зробити? Він каже, можна. Вони пробурували десь на 1000 фітів, і вони знайшли там нафту. Вони знайшли дуже багато нафти. Ойл. І цей чоловік називається містер Єйтс, і там навіть назвали його поле, назвали тепер Lakes of Mr. Yates. Оцього бомжа, цього такого бідного чоловіка. В нього знайшли озера нафти залежні. Пройшло ще пару років, технологія трошки пішла вперед, змогли пробурити ще більше. Багатство в нього ще на 100% збільшилося. Він став самою багатою людиною в Техасі. Тому що в нього знайшли, там були цю нафту. Оце нафтові озера під його property, під його територію. Брати і сестри, ми п'ятидесятники. Ви знаєте, і дуже часто ми маємо, так? Ми знаємо, що в нас є. Але дуже часто ми зустрічаємо сьогодні людей, які, я б сказав, ходять в церкву, ходять, знають про Ісуса Христа. Але вони є на грані банкрутства, на грані просто, вони нічого не мають. Вони, здається, знають Бога. Але нічого не робиться в житті їхньому. Нічого не робиться через їхнє життя. Вони можуть навіть і казати, що я навіть і не знаю Бога, хоча називатися християнином, називатися п'ятидесятником. Це просто показує про те, що наскільки ми, як християни, ми не до кінця можемо знати, що в нас є. Що таке п'ятидесятниця? Ми можемо носити ім'я п'ятидесятника, Pentecostal, це так звучить дуже гарно. Але ми не копаємо і не знаємо, наскільки велике багатство в нас є там під низом. Наскільки ми можемо досягнути і черпати цю таку силу, яка буде керувати нашим життям, яка буде міняти, можливо, через наше життя других людей. Брати і сестри, чи ви згідні зі мною? Я не хочу, щоб ми показували ім'я на когось пальцем, але давайте дивитися на себе. Наскільки ми сьогодні переживаємо цю п'ятидесятницю, наскільки ми копнули і подивилися вниз на силу Божу, що вона може зробити в житті нашому і в житті других людей. І через це, ви знаєте, багато люди, вони хочуть знати про Бога. Люди, які кругом нас, вони хочуть знати про Бога, але проблема, давайте шукати в нас, давайте будемо дивитися, чи дійсно ми виражаємо це для них. Як був один тут теж президентський сніданок, і я чув один раз свідчення, там один встав і говорив, каже, ви знаєте, я став християнином, якийсь сенатор був великий. Він каже, я став християнином через те, що одного дня я своєю жінкою був на обіді з одною сім'єю. Ми так трошки знали їх, знали життя, але ми познайомилися ближче, ми хотіли знати. І моя жінка, коли прийшла додому, вона мені каже, ти знаєш, каже, Майк, я не знаю добре цих людей і що вони мають, я не знаю, щось добре. І я хочу це мати. Я хочу таке саме мати, то, що вони мають, таке добре. А їхнє життя,
виражало цю доброту, яку вони дійсно виражали, вони показували Ісуса Христа. Вони показували П'ятидесятницю. Вони жили цим кожний день. І такий сенатор великий, вони прийняли Ісуса Христа в своє серце. Це було реальне свідчення. І, брати і сестри, я хочу, щоб ми просто згадали цей день сьогодні. Не просто так. Але я бажаю прочитати ще пару буквально віршів і хочу трошки пороздумувати, щоб ми ще раз пережили, що сталося тоді. Пам'ятаєте, коли Петро мав це бачення, коли він побачив те, що зійшло з неба, там нечисте. І я буду читати це Дії святих апостолів з 10 розділу і з 19 вірша нижче. Як Петро над видінням роздумував, Дух промовив до нього: «Онде 3 чоловіка шукають тебе, але встань і зійди, піди з ними без жодного сумніву, бо то я їх послав». І зійшовши, Петро до тих мужів промовив: «Ось я той, що його ви шукаєте. З якої причини прийшли ви?» А вони відказали: «Сотник Корнилій, муж праведний та богобійний, слави доброї, усього люду юдейського, святим ангелом був у видінні наставлений, щоб додому свого покликати тебе і послухати твоїх слів». Брати і сестри, чи ви б хотіли мати таке щастя, щоб до вашого дому хтось прийшов і звістив вам про Ісуса Христа? Я думаю, що кожен мав би, ми як християни, ми були б щасливі. Або другі люди. Хтось прийшов до нас додому і почав звіщати про Ісуса Христа. І знаєте, і якраз це те, що ми читали. Корнилій, ви знаєте, Корнилій це був взагалі навіть не єврей. Він не знав живого Бога, він не знав навіть того ізраїльського Бога. Він не знав, що таке є служити живому Богу. Але, будучи сотником, ми знаємо, що він був богобійним. Він просто Бог почав до нього говорити. І знаєте, якраз я побачив отут праця Святого Духа. Праця Святого Духа, вона велася паралельно в Петра і в Корнилія. Пам'ятаєте? Коли до Корнилія сказав: «Ти встань і піди», а до Петра в той час почав говорити Дух Святий: «Працюй над собою». Через це видіння. Працюй над собою. Паралельно йшла робота. Паралельно в Корнилія і паралельно в Петра. Петро почав мінятися, почав молитися. В нього почали переміни, тому що він був не готовий прийняти Корнилія. Тому що він знав, він не є єврей. Як з неєвреєм говорити? Йому треба бути готовим для того, щоб звістити Євангеліє. Але він не був готовий. І в той же час Корнилій. І ви знаєте, наскільки гарно Дух Святий працює. Ви знаєте, ми часом живемо, і я знаю, що хай Бог поможе нам, поможе мені, щоб ми могли звіщати, могли робити цю роботу. Знаєте, кожен раз, коли Бог посилає нам в життя якихось людей, можливо, це єдина можливість, що ми можемо сказати їм про Ісуса Христа. Можливо, Бог їх готував до цього часу, щоб мати зустріч з нами, з християнами. Можливо, ми не молимося про те, можливо, ми не дбаємо і кажемо: так собі кожен раз ці наші шляхи просто пересікаються, нічого не стається. Але знаєте, якраз стається те, що коли Дух Святий працює, коли Він зійшов на тих апостолів, і Він почав працювати, і їхні шляхи перетинаються в тому домі. І знаєте, і саме починається з того, ви знаєте, коли читаєш цю історію, коли починає Петро, і він каже, просто силою Святого Духа, і починає такі слова: Господь, Він всім, Lord of all. Він не тільки Бог є євреїв, Він не тільки Бог є п'ятидесятників, Він не тільки Бог є, Він є всіх Господь. Він зрозумів, що колись він був в другій ситуації, а зараз він розуміє, що Бог прийшов явити цю силу і славу для всіх. І дивіться далі, вірш 38. Ісуса, що був із Назарету, як помазав Його Святим Духом і силою Бог, і ходив Він, добро чинячи і уздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. Слава Богу! Слава Богу, брати і сестри! Оце починається проповідь Його про Ісуса Христа. І далі, дивіться, 39-й вірш. Наскільки він починає прямо
і чітко говорити про Ісуса Христа, про того, якого розп'яли, про того, який був Богом, і його вбили. І ми свідки, це 39-й вірш, і ми свідки всьому, що Він вчинив у Юдейському краї та в Єрусалимі, та вбили його на дереві, повісивши. Але Бог воскресив його третього дня і дав йому, щоб з'явився не всьому народові, але наперед Богом вибраним свідкам, нам, що з ним їли і пили, як воскрес він із мертвих. І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що Він є призначений Богом суддя для живих і мертвих. Слава Богу! Слава Богу, брати і сестри! Сила Євангелії, вона просто, коли ми маємо сили цієї п'ятидесятниці, вона, саме перше, вона звіщає людям про спасіння від гріха. Друге, вона відкриває правду жертовної смерті Ісуса на хресті Голгофи. Третє, це коли йде проголошення доброї звістки, тобто Євангелії, Його переможної смерті і Його воскресіння із могили там, в Єрусалимі. Оце, що робить сьогодні Євангелія, це, що робить сьогодні П'ятидесятниця для тих людей, можливо, які оточують нас і ніколи не чули цього. Можливо, ми сьогодні не переживаємо це. Можливо, ми сьогодні, наскільки далеко є від Бога, ми забулися про ту силу, брати і сестри. Але маючи в собі П'ятидесятницю, маючи в собі, знаючи Ісуса Христа, ми можемо перевірити себе, наскільки ми сьогодні є і на чому ми сьогодні стоїмо. Перше, наскільки наше життя відповідає сьогодні П'ятидесятниці. Друге, наскільки ми можемо говорити про нього, відкрити людям з тими, з ким ми зустрічаємося. Третє, наскільки наше життя відповідає Євангелію. Чи ми наповнені ним. Знаєте, я якось сьогодні передав фотографії і коли дивлюся на історію, є що згадати. Було важко. Подивився сьогодні фотографію свою там в школі, клас. Всі діти піонери, пам'ятаєте, піонери були. Я як біла ворона одна там між ними. І я так згадую, той час було дуже важко. Але просто дякую Богу, що Бог, я знаю, що багатьох проводив через це. Багато пройшли. Багато просто, коли ми згадуємо той час, коли ми повертаємося назад, ми просто можемо казати: Господи, я дякую Тобі за Твою милість. Я дякую Тобі за те, що Ти мене в такому малому віці, Ти до мене говорив. Я пам'ятаю час, коли мені було 12 років, і в 11 годині вечора я повертався з органів КГБ, коли мене, малого хлопця, 12 років, мене робили допит. Я не знаю, чи ми б сьогодні дитину пустили на вечір. І я прийшов туди, малий, і я перед ними сидів, десь 5 чоловік, і вони мене там тероризували. По-дитячому розривали на куски, я би сказав. А я пам'ятаю, я вийшов звідти. Вони хотіли знати одне, чи дійсно мене батьки заставляють, чи я це сам вирішив. І ви знаєте, вони шукали тільки одного слова, тому що прекрасно знаєте, що колись за одне слово могли забрати батьківство просто від дітей, материнство. І я пам'ятаю, йшов по місці, вже було пусте місто, вечором я вертався додому, автобуси не ходили, я йшов пішки. І я просто дякував Богу. Я знаю, що кожен з нас переживав якісь моменти в житті. І дяка Богу, що Господь і сьогодні живий. Брати і сестри, давайте просто повернемося до тих слів, які Ісус Христос говорив. Давайте повернемося до того, можливо, що ми зробили, що ми сьогодні занехтуємо, що ми сьогодні просто, може, не пам'ятаємо всі ті милості, але цих милостей було дуже багато. І нехай Господь просто благословить нашу церкву, щоб наша церква, слов'янська церква, повна Євангелія, Assemblies of God, щоб вона сьогодні проголошувала цього розп'ятого Ісуса Христа, проголошувала цю Євангелію, проголошувала силу Святого Духа, щоб наша молодь, вона просто сьогодні, вона згуртовувалася кругом Слова Божого. Вони переживали цю силу, вони просто жили Господом нашим, щоб не тягнув цей світ. Да, ми можемо говорити нашим дітям: плануй гарну кар'єру, плануй гарне життя своє, але ми можемо забути одне. Вони можуть не планувати тоді зустрічі з Богом. Вони можуть забутися про те, що з Богом треба планувати все своє життя, будувати все своє життя з Ним. А наскільки це важливо, брати і сестри, наскільки це скоро пройде.
час пройде. Але коли ми пристанемо перед нашим Богом, я вірю, що Господь це буде цінити саме більше. Да, слава Богу, що в нас є великі люди, які зустрічаються зараз із президентами, із віце-президентами, які використовують це для слави Божої, використовують це для Євангелії, це тішить серце. Знаєте, колись у нас був такий патлатий, приїжджав рокер Барінов. Я теж, багато його не сприймали. Але куди він йшов, там з Ленінграда такий, куди він йшов, куди його посилав, ні я, ні ви не могли туди попасти. До тих людей, до тих рокерів приїжджали ті рок-групи з Львова, з Москви, вони його знали, вони знали його просто як, вони поважали його. І він їм говорив про Ісуса Христа. Через те будемо молитися за всіх, тому що Господь, Він є Бог всіх. Ми не можемо закрити його тут. Хай Господь благословить, хай просто милує наших дітей, хай благословляє, хай оберігає їх від всіх тих нечистоти, які сьогодні є. Тому що наскільки сьогодні важко, наскільки вони мають тиск величезний. Знаєте, я навіть вчора їм говорив, наскільки обманюють. Наприклад, ваші діти будуть робити такий проєкт, і їм скажуть, давай зроби research про White House. І вони виходять на веб-сайт whitehouse.com. Це є сайт не White House, не Білого дому. Це є порнографічний сайт. А whitehouse.gov – це є нормальний сайт. Розумієте, про що я говорю? Наскільки треба бути уважним і вчити дітей наших, щоб вони були уважними. І в нас вчора один був хлопчик, він каже, мені тато сказав, щоб кожен раз, як я йду сідаю за комп'ютер на інтернет, щоб я молився перед ним. 12 років йому. Боже, допоможи мені не залізти, куди не треба. І ви знаєте, це наскільки сьогодні важливо. Просто допомагати, благословляти, говорити з нашими дітьми, говорити з нашою молоддю. А саме головне, старатися самим переживати цю П'ятдесятницю. Нехай Господь благословить. Давайте будемо молитися за нашу молодь. Знаєте, багато поїхало, багато в роз'їздах. За наших дітей, за всі служіння в нашій церкві. Щоб Бог вживав кожного з нас. Щоб ми не були байдужими, брати і сестри. Щоб ми не стояли осторонь і не думали, щоб хтось інший буде робити цю роботу. Ми маємо це робити. Ми маємо цю можливість. І від нас не буде вимовки. Тому що ми пізнали живого Бога. Ми пізнали П'ятдесятницю. Ми знаємо, як служити Йому. Ми знаємо всі ті милості Його, які Він нам дарує. Ви згідні зі мною, брати і сестри, чи ні? Хай Господь помилує і благословить. Давайте помолимося зараз і подякуємо Господу за цей час, який ми мали. А Йому хай буде слава, Отець і Дух Святий. Амінь. Слава тобі, Отець. Алілуя. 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 Слава. Алілуя. Ти достойний, ти достойний, ти достойний, ти достойний. Алілуя. Краса, Алілуя. Слава. Слава. Алілуя. Слава. Ти достойний, ти достойний, наш. Ми величаємо, славу Божу. Ти достойний, Господь. Алілуя, Ліса. Алілуя. Алілуя, алілуя, слава Господь. О, хвала тобі. Хвала тобі, Господь, хвала тобі, хвала тобі. Хвала тобі, Господь. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя. Горе мене кінека, мене кінець. Алілуя, Господь, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Господь. Алілуя. Боже, ми поклоняємося, ми віддаємо тобі славу. Ти достойний, Отець, ти достойний, Боже, за те, що ти, Господь, зробив для нас, Боже. Колись там на Голгофі, колись там, Господи, в Єрусалимі, Господи, ти прийшов, ти явив себе, Боже. Алілуя. Ми тобі дякуємо, Господь, за те, що ти прийшов до нас. Ти, Господь, змилувався, Боже, ти взяв наші гріхи, Господь. Алілуя. На себе, а саме більше ми тобі дякуємо. Коли ти пішов з цієї землі, Господь, ти залишив нам цього утішителя, Духа Святого, який сьогодні з нами. Ти не залишив нас сиротами, ти не залишив нас самими, Господь Боже, тому що цю радість, цю силу ми переживаємо. Ми відчуваємо кожен день, Ісус. Алілуя, Дух Святий, ми тобі дякуємо за те, що ти з нами, за те, що ти благословляєш кожне серце, ти благословляєш, Боже, ти говориш до нас, Господь.
І ми Тебе просимо саме більше зараз за наших дітей, за нашу молодь, Господь, щоб ця церква була наповнена дітьми, наповнена молоддю, які є сильні Духа Святого, які є сильні Тобою, Господь, які би приводили своїх друзів, своїх тих, з ким вони стикаються, Боже, а саме більше, щоб їхнє життя, Господи, щоб воно відповідало Тобі, Господь, щоб вони служили Тобі, Господь. Алілуя, Боже. В ці останні часи, Боже, допоможи нам бути чуйними, допоможи нам бути готовими, виконувати ту працю, яку Ти посилаєш, Господь, як колись Петро і Корнилій, Боже. Ми не знаємо, Господь, тих шляхів, Господь, але допоможи нам робити те, що ми маємо робити, те, що Ти нам поклав, Господь. Я вірю, що Ти будеш з'єднувати ті шляхи, Ти будеш говорити через нас іншим, Ти будеш направляти, куди нам йти, Господь. Ну, допоможи нам бути чуйними, Господь, коли Дух Святий, Він говорить до нас, коли Він направляє, коли Він є з нами, Ісус. Алілуя. А саме більше, Господь, не залишати Тебе ніколи, ні на одну мить, ні на одну хвилину, Господь, тому що ми можемо втратити все, ми можемо піти з цим світом, з цієї течії, Господь Боже, і загубити Те спасіння, Господь. Ми Тобі щиро дякуємо за цей день. Дякую Тобі за Твої милості, Боже, за те, що Ти був з нами, за те, що Ти, Господь, говориш до нас, Ісус. Хвала Тобі, Боже. Дякую Тобі за цей, Господи, спомин, який ми мали. Ми могли ще раз згадати Твою смерть, Боже. Ми могли бути учасниками Твого Воскресіння, Твоєї великої перемоги, Господь Ісус. Хвала Тобі, Боже. Нехай, Господь, наше життя відображає Тебе, Боже. Нехай наші вчинки, наші слова, Господь, щоб ніяке зле слово, ніяка зла думка, Господь Боже, не виходила від нас, Боже. Але тільки, Господи, те, що Дух Святий буде говорити, Боже, за все ми Тобі дякуємо, Боже. Благослови надай нашу церкву, благослови всі напрямки служіння, служителів, Господи, кожного, хто приходить, Господь, наші сім'ї, наших дітей, Господь. Благослови, Господь, це літо, Боже. Благослови, щоб батьки могли організувати для дітей своїх, Боже, цю працю, щоб вони, Господь, не згубили Тебе, Ісус. А, Господи, ще більше вживали цей час для Твоєї слави, Господь. Хвала Тобі за все, слава Тобі, Отець і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава повіки. Амінь. Слава Богу, дорогі друзі, брати і сестри. Ми маємо таке погодження з братами, що кожен раз, коли молодь веде зібрання ввечері, ми маємо добровільні пожертвування на працю для молоді. Але так як частина, дехто з нашої молоді їде на місійну поїздку в Мексико, то ми хочемо ці пожертвування, які ми сьогодні зберемо, ми просто віддамо для молоді, яка поїде, тому що в них є багато потреб, там багато є бідних людей, яким вони хочуть не тільки проповідувати, але так само і допомогти матеріально. Тому хай Бог благословить, давайте ми зараз станемо на наші ноги і зберемо. Кровь Твою, я Тебя благодарю, что пролил Ты на кресте. Ты был мучен и страдал, жизнь свою за нас отдал, чтобы я искуплен стал.
Христа, кров Христа. Слава Богу. Присядьте, будь ласка, ще на одну хвилинку. Ще одна традиція, така добра традиція, яку ми започаткували на кожному молодіжному зібранні. Ви пам'ятаєте, яка чи ні? Чи вам нагадати? Не пам'ятаєте? В кінці кожного молодіжного зібрання ми молимося за молодь. Батьки моляться за молодь. І ми деколи викликаємо молодь наперед, але так вийшло, що багато молоді, вони поїхали на конференцію на Флориду, Джексонвілл, але ми не хочемо порушити цю традицію, ми хочемо молитися за молодь. Ви хочете це чи ні? Чи тільки ми хочемо, ті, що спереді сидять? Я думаю, що це, як брат Роман піднімав це питання, це дуже важливо молитися за молодь, тому що їм є нелегко і дуже важко буває. І я хочу один напрямок для молитви за молодь хочу зараз зачитати. З самого ранку чомусь цей вірш є в мене на серці. І я хотів би, щоб саме за це ми помолилися. І цей уривок із Слова Божого, він є записаний «Дії святих апостолів», 1 розділ і 8 вірш. «Дії святих апостолів», 1 розділ і 8 вірш. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми свідками будете в Єрусалимі і всій Юдеї та в Самарії та аж до останнього краю землі. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас». Це останні слова, які Ісус сказав, звертаючись до своїх учнів. І коли ми читаємо далі, написано, що Він став після цих слів возноситися від них. І Він, звертаючись до них, Він каже, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і ви будете моїми свідками. Знаєте, дуже часто мають на увазі, що свідками, що зможуть піти і проповідувати. Але не обов'язково бути свідком, тільки проповідувати або свідчити іншим людям. Деколи нам потрібно силу для того, щоб бути свідком, жити праведно серед цього розбещеного світу. Для того, щоб своїм життям показувати Ісуса Христа. Деколи нам потрібна, не деколи, а постійно нам потрібна ця сила від Господа. І отже, ви знаєте, коли ми дивимося, як практично це здійснилося, даний уривок із Слова Божого, ми можемо побачити це в житті апостола Петра, правда? Ми пам'ятаємо, перед тим ми читаємо, коли він буквально перед зовсім маленькою групкою людей, перед служанкою, перед людьми, які питали його, чи ти не є з ним, він відрікався від Ісуса і казав, ні, я не є з ним. Але пройшло зовсім короткий час, пройшов День П'ятидесятниці в житті Петра. Сила Духа Святого злинула на апостолів. І написано, коли була безліч людей, коли було дуже багато людей, навіть не написано ця кількість, але написано дуже багато людей. І коли ці люди почали задаватися питанням, що з вами сталося, що це таке, що це за таке дійство, ми не розуміємо. І ніхто інший серед 12 апостолів, як апостол Петро, він встав і почав проповідувати. Сила Духа Святого зійшла на нього. Він пережив День П'ятидесятниці. І ви знаєте, дорогі друзі, батьки, я хотів би, щоб ми зараз стали на наші ноги, і ми помолилися саме за це, щоб на наших дітей зійшла сила Духа Святого, щоб вони могли переживати присутність Господню, і тоді вони зможуть мати силу перемагати гріх, тоді вони зможуть мати силу перемагати диявола, всякі його хитрощі, всякі ворожі задуми, вони зможуть перемагати це, коли вони будуть сповнені Духом Святим, коли вони будуть мати єднання в Дусі Святому, коли вони переживуть День П'ятидесятниці у своєму житті. Давайте ми будемо молитися про це. Я хочу звернутися до кожного, хто є в залі сьогодні. Неважливо, можливо, ти є молодий, можливо, ти є старший, але якщо ти ще не пережив силу Духа Святого, якщо ти не пережив хрещення Духом Святим, якщо ти не пережив Бога у своєму житті, сьогодні є час, ти можеш вийти сюди наперед, і цей день, він може настати у твоєму житті сьогодні, у цей вечір, не відкладаючи на інший час. Тому що Слово Боже каже, що наш Бог, Ісус Христос, вчора, сьогодні, Він є навіки той самий. Давайте ми будемо молитися. І хто нуждається в Господі, ви можете вийти наперед, а всі ми разом будемо молитися за нашу молодь, щоб вони були
були сповнені силою Духа Святого, щоб вони не просто згадували про День П'ятидесятниці, не просто читали це у Слові Божому, але щоб вони переживали, щоб Церква Божа, вона переживала силу Духа Святого, щоб Дух Святий міг діяти серед Церкви Божої, щоб діти Божі, вони були сповнені Його силою, Його дарами, переживали Його у своєму житті. Давайте ми про це помолимось. Амінь. Алілуя. Дякую тобі, Господь. Алілуя, слава тобі, наш дорогий Господь, оцей день П'ятидесятниці, Господи, цей день, коли ми згадуємо, Боже, як Ти в всемогутній силі Дух Святий зійшов на учнів, на апостолів, на послідовників вчення Ісуса Христа, Отець дорогий, читаючи Твоє Слово, читаючи, Господи Боже, як Дух Святий сходив на першу церкву, на перших людей, які увірували, Боже мій, ми хочемо в цей час не просто читати про це, ми хочемо, Господи, не просто, щоб це звучало, Господи, нашими устами, Боже мій, але ми хочемо, щоб Твоя сила, Господи, щоб Дух Святий, Він зійшов на всіх учнів Твоїх, на всіх послідовників Твоїх, Господи, і ми особливо зараз у нас є молитва, які ми молимося за наших дітей, за молодь, Господи, і ми знаємо, як їм буває дуже часто нелегко, як вони переживають, Господи Боже, атаки ворожі, як вони переживають вплив навколишнього середовища, вплив своїх однолітків, Господи, і ми хочемо молитися за них, Боже мій, щоб вони пережили Твою присутність у своєму житті, Господи, щоб вони пережили хрещення Духом Твоїм Святим, щоб вони пережили наповнення Твоє, щоб вони були сповнені силою Духа Твого Святого, в ім'я Ісуса Христа, Отець дорогий, щоб наша молодь, Боже мій, щоб вони могли крокувати, перемагаючи в цій життєвій дорозі, і щоб вони могли бути свідками, Боже мій, там, де вони будуть жити, і там, де Ти їх пошлеш, Господи Боже, не тільки своїми устами, але своїм життям, щоб вони могли свідчити про Твою силу, про Твою велич, і про Твою могутність, Боже наш. Ми молимося за молодь, за підростаюче покоління, Боже мій, я прошу Тебе, дай їм силу перемагати всякі ворожі задуми, всякі, Господи Боже, напрямки ворожі, і всякий гріх, і всякі спокуси. В ім'я Ісуса, Отець, ми просимо Тебе, Боже мій, нехай Твоя сила, нехай Твоя благодать, Господи, супроводжує їх у їхньому житті. Ми нуждаємося в цьому, Господи, ми знаємо, як просто кожна молода людина, вона нуждається в Твоїй силі, в Твоїй присутності, Господи, для того, щоб, Господи, бути Твоїм свідком, для того, щоб слідувати за Тобою, для того, щоб жити праведно, для того, щоб не піддатися на спокуси, для того, щоб не піддатися на молодечі бажання тіла, Господи, Боже мій, я прошу Тебе, роби свою роботу в житті молодих людей, в житті молоді нашої церкви. Господь, Боже, ми хочемо бачити їх сповнених Твоєю силою. Господи, ми хочемо бачити їх, Господи, сповненими дарами Духа Святого. Господи, щоб вони могли йти сміливо проповідувати про Тебе, жити, Господи, переможним життям і приносити користь для Тебе. В ім'я Ісуса Христа, Отець, я прошу Тебе, благослови всю нашу церкву, Господь, Боже, помісну церкву, Боже наш, допоможи кожній Твоїй дитині, Господи, жити переможно, бути такими, якими Ти нас хочеш бачити, Господи, щоб ми могли виконувати Твою волю, Господь Боже, і могли переживати Твою благодать і Твою присутність у своєму житті. В ім'я Ісуса, Отець, ми просимо, будь благословен і будь прославлений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Богу, браття і сестри. Ми мали гарне служіння, гарне слово, гарні молитви. Ми віримо, що Бог завжди чує нас, коли ми молимося. Ми благословляємо молодь, благословляємо всю церкву, благословляємо і на цей трудовий тиждень. Хай Бог благословить, хоронить на всякому місці.
Продовжуйте перебувати в Господі, в слові, в молитві, шукати Його лиця, а Він завжди є з нами і ніколи нас не залишить. Хочу нагадати, що у нас цей тиждень ми будемо молитися за це предстояще служіння, яке буде в п'ятницю, буде молодіжне, 8 годин. Не забудьте, щоб ваша молодь була, діти були, самі приходьте на молодіжне. В суботу буде семінар на 12 годину і в неділю зранку без запізнень просимо. Тому що чомусь є вже декого звичка така приходити на зібрання з запізненням. Особливо, знаєте, коли навіть зранку, от так спостерігав сьогодні. В 10 годин починаємо служіння, є половину залу приблизно як сьогодні. Поки закінчимо прославлення, цілий зал. Розраховують на те, що, може, то не є важливе прославлення. То хочу вам сказати, що прославлення – це є саме важливе, бо ним починається богослужіння. Це є прославлення, це подяка для нашого Господа. Хай Бог благословить всіх нас, щоб ми були дисципліновані, в ревності не лінувалися. Може, в когось ще якась потреба є, хотів би хтось помолитися особисто, то можете сказати. Якщо ні, то хай Господь благословить. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай прибуде з нами вічно. Амінь. Сестри, сьогодні бейбі-шаур, так що лишайтеся там, вас чекають внизу. Браття, хай Бог благословить. Чекайте своїх дружин. Сестра Уляна, я би хотів...